У мене бахмутська прописка, але 12 років жила я в Іванівську. У мене є довідка з сільради, що я там проживала без прописки по адресу Зарічна 8. І там я жила. В Бахмуті давно не була. А отак дуже вже обстрілювали мене. Дуже обстрілювали. Таке дні 10, мабуть, назад було. Ну, таке було. Ну зовсім. Ну, ви розумієте, погріб, я вместе з погрібами все. Побігла до хлопців. Кажу, хлопці, поможіть мені, вивезіть мене. Ну, кажуть, через 2 дні віщі збирайте. Це ви вже не дома жили, так? Я все в Іванівському жила. У мене там хата. Погрібі? Да, у мене там хата. Ну, в хаті у мене нема на подвір'ї погріба. Я у сусідів жила. І оцей дом вже розкалашматили. Вирви по 20 метрів глибиною по це саме. Ну, так в погріб попадуть, і мене нема вже. Ну, це і нерви ще. Ну. А як ви стільки часу там жили? Ну, так і жила. То гуманітарка була, то десь по підвалах бігала, хлопці ж були там воєнні, поставляли консерви, отож, де що, отаке от шукала. А вже останнім часом далеко не побіжиш, обстріли. Я а дивилась. Чого раніше не виїжджала? Ну, от, бачите, у мене собаки 2, і все ж таки довелося залишити, ну куди ж їх, БТР чи що. Це собак, так? Так, да, жалко. Та я ніде в своєму житті не мандрувала. Не, знаєте, так от Бахмут, Іванівське. Я ще робила, працювала ще. От. І в 22-му довелося розрахуватися, тому що вже не ходила газель. Ой, так. А так би ще робила. От. Ну вже теж, вже нога там не те саме. І я говорю, то в мене... Скільки там речей? Один мішок. Один. Ну, каже, перетягуйте. Каже, днем ми вас не вивеземо. Ну, тільки по темному. Ну, я кажу, ладно. У 8 часов, десь, наверное, 15 числа, я до них прийшла, каже, буде БТР. Немає, немає, немає. Думаю, господи, щоб нічого не случилося, бо опять у погреб йти. Такі от. А як ви цей ваш час там жили? Ви по вулиці не ходили, ні? Ні, отак трошки затихне, я побігу. Ще ж літають дрони. Їх же ж не видно, чиї дрони. О. Раніше як їх мало було. А це останній раз, ну тільки одного пропустиш, вроді би ж нема. Побігла. А вже... скидало на вас дрони? Ви знаєте, я з погреба не виглядала, тому що як почнуть шарахати, я не знаю, чи з дронів вони, чи що. Я бачила один, знаєте, такий камікадзе, або як він називається. От він так кружляв-кружляв наді мною. А тоді там у нас завод був, водичка. Дивлюсь, полетів туди, там кружляв-кружляв-кружляв-кружляв, потім остановився, падає і взрив. А з ким ви спілкувалися там в Іванівському? Ні з ким. Біля мене нікого не було. Я оце у січні, 8-го, якраз сніг випав. Думаю, піду трошки по шосейці, там пройдуся недалеко. То, що це саме. У погріб. А там собака загавкала, мужчина це саме, вилазе. Ну, він трошки щось таке це саме. Я говорю, це, він говорить, у там у 22-му номері ще один є. Ну я ж туди, він мені повів, я знайшла, ну там, правда, сухий погріб і все. А цей же Швітя, або як, я навіть не знаю. Він каже, у мене ще сестра тут є, ще й з коровою. Знаю, з десь... коровою і в Іванівському? Так, да, десь з коровою. Ну так, я зрозуміла, що десь на садовій, десь там, а це майже вже ось передава. Ну, а як ваш взагалі психологічний стан? Як... Ой. А ну як? Це ж одні жити серед цих вибухів, серед того. Та ви знаєте, я не заміжня. Весь час сама була. Для мене самотність не проблема. От. А оце взриви, так. Да. Взриви – це погрібу таке злітало і все. Ну і не жалієте, що ви виїхали? Ні, не жалію. Бо я б, може, вже і не жила б. А як вас вивозили? А вивозили, оце ж прийшла 15 числа ввечері до хлопців, вже речі перетягнула туди, біля них там десь притулила. От. Оце ж прийшла до хлопців, заходьте у підвал, спустилися ми в погріб. Нема й нема, вже вроді виїхали.
Нема. На БТРі, каже, буде, таксі немає. Ну, я кажу, розумію, що таксі не ходить. Я говорю, мені хоч на чому. От. А тоді вже, не знаю, вже може 11, може пів на 12 було. Приїхали, а ну папа Тьомка, хлопці допомогли мені з речами, по, це саме, там вигрузилися ті хлопці. Кидаємо бабушку, то мене закинуло у БТР, у гусеницю, гусянку. І повезли. Ну, везли, тряслося, ви знаєте, я на речі прилягла. І думаю, хай отак от мене трясе, ліж би не стріляли. І от це вони мене привезли. Я не знаю навіть де, тому що я ж не так привезли, а там мене вже волонтер зустрічав. Поночі і сюди привезли вже о пів на другу. Угу. Що можна сказати людям, які ще залишаються там? Хай виїжджають. Однозначно. Хай виїжджають. Якщо мене хтось почує, що там сидіти? Це смерть. Смерть. Хай йдуть до воєнних, хай просять, вони допоможуть. Вони допоможуть. Мені раніше ще влітку було, хлопці казали, ви знаєте, я думала, ну, мало куди. З речами десь на вокзалі вивезуть хлопці, допоможуть. А що я там буду робити? Ну, сама сидіти, не в туалет сходити, речі ж куди, де я що вбросю. А це саме, ми в усі поселі, ми це все, ну знаєте, як все, щось не те саме, не знаю. А це вже, думаю, хай хоч куди-небудь вивозять. А вони, бачите, договорилися з волонтерами, привезли мене сюди, тут гарно, хорошо. Опіклувались про вас? Да, хлопці, я ж говорю, що спочатку, говорить, спочатку бабулю кидаємо, а я за вами потім заїду. Mm. Де він їздив, я ж не знаю, вікон немає теплого. Що можете сказати, можете подякувати військовим? Ой, я дякую нашим військовим, дуже дякую, хлопці хороші, прониклися до мене всім серцем. Могли б, може, і не вивезти, якби такі були погані. Хоч і кажуть, що ой, українські військові туди-сюди. Ні. Я теж у селі зустрічала хлопці та десь. Вони питали, чого ж ви не виїжджаєте? Ми вам туди-сюди. Вони, знаєте, як со собаки, то не то. Хай виїжджають і хлопцям дуже-дуже я дякую, дуже дякую. Не бійтеся, звертайтеся до військових, вони вивезуть, вони допоможуть. І оприділять вас, не кинуть вас.